Росія збільшила кількість ракетоносіїв у Чорному морі. Про це повідомляє оперативне командування «Південь» на офіційній сторінці в Фейсбук. Зазначається, що ворог вивів на бойове чергування ще три носії крилатих ракет. Корабельне угрупування ворога в Чорному морі суттєво збільшено, незважаючи на помірний шторм. Наразі там вже 17 кораблів, серед яких 5 ракетоносіїв, включаючи 2 підводних, йдеться у повідомленні. Загальний залп ракет, які РФ може тримати на поготові – 32 калібри. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк повідомила, що загроза ракетного удару по території України є дуже високою. Росіяни вишукують нову тактику обходу протиповітряної оборони.